Вітаємо вас в музеї воєнного дитинства. Наш музей він почав свою роботу не в Україні, а в Боснії і Герцеговині, тому що її засновник сам був дитиною війни, коли була війна в Сараєво. Він безпосередньо був маленьким тоді, а коли виріс і в своїй країні він зрозумів, що потребує більше голосу самих дітей, бо їх ніхто не чув тоді. Тут ви прочитаєте 29 історій. Це вижимки з інтерв'ю дітей, яких ми опитували з різних регіонів України. У мене були дві прабабусі в Маріуполі. Маріуполь там був повний жах. Згущенка, і оце щось свідоме мені нагадує те, що коли в Сараєво харчів холодильник не працював, вони там затухло. Сосиски в вакуумі, вони такі затухли. І я йду за колючий дрот туди, собакам, голодним собакам кидаю, я зову собак, а діти бігуть такі. Дай, ну куди це вам? Це протухше, не знаєш, як от, і не поясниш, що воно. Оце. Коли виїжджаєш десь на завдання, то біжать сладкіш. Бачили, як зараз діти грають? Діти виходили з сіни іграшковими автоматами, там, пістолетами. Ми були 32 роки тому в Сараєві. Але до сих пір у них воно це все залишилось. Потрібно 2-3 покоління, щоб люди забули. Тому що те, що полито кров'ю, воно так швидко не забувається. Різниця яка? Між нами, допустимо, і Боснією. У 92-му році, коли в колишній Югославії почалася війна, зокрема в Боснії і Герцеговині, я один із перших миротворців, які туди потрапили. Ми базувалися в основному в Сараєво, ми жили в казармах маршала Тіто. Місто, звичайно, було в облозі, дуже тяжкі часи були. Це саме, як кажуть, пік війни, який там тоді був. Людям, по-перше, не вистачало їжі. Ми супроводжували гуманітарну допомогу, але місто велике і, звичайно, що її не вистачало. Я був на сербських позиціях, вони знаходилися так, все було видно. Сараєво, як от він міну кидає в міномет і видно, де вона розривається. Насправді дуже жахливо. 29 листопада 93-го року в мене була місія перевезти голову тоді з Купщини Алію Ізетбеговича в аеропорт. Мій БТР обстріляли, у мене було 2 БТР, на 2 БТРах я перевозив цю делегацію. Обстріляли, він заглох. А це була ситуація дуже важка, оскільки з лівої сторони там були сербські позиції, і для них знищити свого такого високого рангу, вони б не подивилися б на те, що ми миротворці.
Там було дуже багато крові, цього всього. Картина, звичайно, не для слабконервних. Ну, я наскільки пам'ятаю, там більше 40 було загиблих і більше 100 поранених. Наші піротехніки виїздили туди для того, щоб провести експертизу, розібратися, звідки воно прилетіло, як там відбувалося. Потім з весни 93-го року одна наша рота водили конвої з гуманітарною допомогою Жепа, Серебряниця, Горожда. Серебряницю фактично до нас миротворців там не було і конвої не пропускали. Дуже голодно там було, тобто пройшов, то люди там плакали. Добрий день. І оце він, коли був юристом, він був начальник відділу на державній службі, і він захотів і придбав собі, бо він, така людина, справедлива. Це я не так, як дружина кажу, а він насправді такий і є, що йому треба допомогти. Це не раді червоного словця, я кажу. Це з краю я такий був молодий, красивий, з кучерявим чубчиком, з вусами. Це зараз Андрій чекає нас в Ірпені, телефонував тільки що. Він був учасником цих подій. Вон, люди купаются, отдыхают, забыли уже. С самого начала войны нас отправили в Ирпень, и нам дали эту позицию. Вот здесь там я был в окопе, сюда мина прилетела, этот забор. Бам, полностью сдуло, все поразлеталось. Уже был досвід, мне як-то было, проще. А потом был командирован в Жепу. Там были очень такие страшные события, именно геноцид был, что сербы хотели уничтожить полностью все население. Но это, проведя параллель, то же самое русня хотела сделать жителями Украины. Было просто уничтожение населения. Расстреливались дома с танка, сжигались все, угоняли, расстреливали мирных жителей. Бач, голландці в Серебряниці сдали местных жителей. В Сребренице голландцы стояли, батальон, 500 человек. Они по каким-то причинам покинули этот населенный пункт, и сербы устроили там резанину. Погибло тысячи мирных жителей. Наш командир батальона, он при всех сказал, этим наступлением на Сребреницу уже покомандовал Младич. И он вышел на связь с нашим командиром батальона, говорит, увози своих солдат, а то, говорит, они все погибнут. Комбат сказал, и мы будем это все делать. То есть дал понять, что мы туда не уйдем. И после этого Младич согласился на переговоры. И нас 10 человек направили, чтобы мы охраняли по периметру этот чекпоинт, где проходили переговоры. За 3 дня вывезли всех мирных жителей. По-моему, раненых тоже разрешили вывести? Или... Нет, раненых не разрешили. Это на свой страх и риск. А наши 2 водителя, они ночью раненых вывезли на КАМАЗах. А сейчас, что там происходит, не интересуешься? Интересуюсь, отстраивают. Очень красивое место. Там делают туристический рай.
Ovdje je bio ukrajinski bataljon smješten. Sav ovaj školski krug je bio obrađen žicom. Ulaza nije bilo za civile. Sjećam se jednog, bilo mu ime Saša. Tu je bila korektna saradnja sa našim ljekarima. Što su mogli, pomagali su i oni i lijekova su nam davali već kad su oni došli. Ova je zgrada napravljena 60. godine. Tada je otvorena ambulanta u Žepi. Ovdje je bila ratna bolnica u Žepi. Ja sam radio, a ljekar je dolazi jednom sedmično iz Rogace. U prvim satima ruskog napada poginulo... Toku rata 26 nogu i ruku i osjećano boljsekom bez ikakve anestezije. Dok nije došao ukrajinski bataljon, nismo imali zava, derali smo košulje, pa smo prebijali rane. Ja sam bio gore na spratu kad je bomba avionska ovdje u kuću pogodila. Pa evo, vidimo, nakon 30 godina rata u Bosni i Hercegovini, vidimo šta se je desilo u Ukrajini. Da isti scenarij, napali su isto taj narod, ubijaju kao i ovdje što je ubijan. My personal UN story began in 1993. But what is interesting at that time, my wife born my youngest son on the 12th of January 1993, and I flew on the 15th of January to Bosnia and Herzegovina. I asked my friends to pick up from the hospital, and only in few months I've got some photos of my youngest son. I was a witness for Karadzic and Mladic Hague Tribunal. Me and Viktor Pachenko, we contributed. Želio bih sada da porazgovaramo o tom vašem kretanju po gradu. Imajući na umu da sam ja liniju sukoba prelazio samo kada sam išao na aerodrom. Bilo je razlike u tom području, zato što je u prostoru linije sukoba su bile privatne kuće, dakle stambene zgrade, koje su toliko bile oštećene da se u njima više nije moglo stanovati. And I was a deputy chief liaison office. During my presence in Sarajevo, averagely it was counted from 1 up to 2,500 explosions of mines and shells per day. We landed at Sarajevo. I heard already just some mines landing. I understood here it's real war. One day we Serbian liaison officer came to Ilidža and we were going to police station. I was sniped by sniper. The impression was you are hit by the huge 16 kilos hammer. Those Serbian liaison officer was hiding behind the bush at that time and telling me, Victor, da si te živi? Yeah, it seems to me, yes, but I didn't feel anything in my body. Why all of this war happened? Its inability, United Nations, to stop, to prevent. All activity of UN was speaking, meeting, expressing concerns, and so on. We are not making any progress at all. The situation is deteriorating. I can't see any progress. Коли я звільнявся на пенсію з військової служби, я думав, що моя професія вже не буде потрібна. Але, на жаль, через багато років війна прийшла в мій дім.
quite unexpectedly. I was awakened very early. I heard first missile. It hit not far from my block of flats. It was terrible. I awakened my wife, said, it's war. Just collect things. It's a very upsetting situation because even now it's difficult to keep the tears. How they dared to do this? Okay, if they have a crazy Putin as a ruling czar, if they keep them for more than 20 years with the power, but how the nature, Russian nature dared to launch that offense attack and to start that war? Ну, ми знаходимося на території податкового університету. Я в свій час рік тут проходив навчання. І так сталося, що у березні 22-го року мені довелося визволяти цей університет, ну, цю територію і далі Ірпінь. І потім десь ми пробули тут дня 4 і висунулося далі на край міста Ірпінь, яка межує через поле із Бучею. Я проживаю в місті Буча. У мене є син, який зараз, на жаль, в полоні в Російській Федерації. Я знаю, де він знаходиться. Зараз ми боремось за його звільнення. Він займався у мене, це людина, яка ніколи не тримала зброю. Взагалі це для нього, це нонсенс. Він мені дуже допомагав вдома, мені його так не вистачає. Коли почалося повномасштабне вторгнення, і мене не було в Бучі, я доглядала за хворою людиною в Кіровоградській області. Коли я приїхала 7 квітня, я змогла приїхати вже в Бучу. Зверталась до всіх ЗМІ, до всі соцмережі, які тільки можливо було. Завдяки цьому я знайшла, де знаходиться мій син. Хлопець, який були ще перші обміни, він мене знайшов по соцмережах, повідомив, що мій син знаходиться в полоні. І потім в вересні місяці мені, в 22-го року, мені надійшов від нього лист. «Здравствуйте, мои родные, у меня все хорошо. Кормят 3 раза в день, надают медицинскую помощь. Как у вас? Думаю, скоро вас увижу. Очень вас люблю. За меня не переживайте, заботьтесь о себе». Я стукаю в усі двері, куди тільки можна стукати. Я стукаю в усі двері, нам ніхто нічого не відповідає. Ми просто чекаємо. Ми вже... Чому я його не можу побачити? Чому у мене його забрали? Надія не вмре. Я поки надіюсь, поки я живу. Це моя дитина, я мама, я буду чекати все життя. Скільки мені треба, буду чекати. Я дуже хочу бути бабусею вже. І, можливо, б я не вже була, якби мене Росія не забрала сина. Будемо жити тут. Я Бучу не залишу ніколи. Це моє, це просто... Після цього ще, що сталося, я зрадити свою Бучу не зможу ніколи. Inspiraciju za ovaj čin sam upravo dobio u tom konstantnom ukrajinskom otporu ruskom imperijalizmu i oni nikad nisu zaboravili holodomor koji su Rusi sproveli nad njima, nad Ukrajincima. Na isti način mi smo konačno nedavno u Bosni i Hercegovini došli do toga da se proglasi rezolucija o genocidu u Srebrenici. Відсутня просто підтримка від держави. Є громадські організації, є волонтерські організації. Держава для цього не робить нічого. Я збираю злочини по Бучі, любу краплиночку, хто що запам'ятав.
якийсь позивний любого росіянина. Я збираю все на світі, що тільки може бути. І я розумію, що ці люди повинні будуть наказані в будь-якому випадку. As to the number of crimes, at the moment by this morning, we have 133,000 incidents. So it's every day is 300-400 new crimes. It's really huge volume, all possible types. Number one, I would say ill treatment. All forms of tortures, form of inhuman treatment, sexual violence is a part of this block. Second is killings, attacks to civilian objects. Because by this moment we have 176,000 civilian objects injured or destroyed. So it's a huge number, it's difficult even to imagine. How we organize it, our work, at the central level, we work on specialization principles because we understand that not possible for one prosecutor to effectively investigate all these crimes. That's why our department built on specialization. These 90 prosecutors are divided in teams. I think there are a number of lessons learned both in Bosnia-Herzegovina and at the ICTY. One is, I think, the question, how do you deal with a massive number of cases and the evidence? Where to set priorities is a big issue. But then mainly also how to build cases against the leadership. So, of course, it's one thing to prosecute an individual soldier for the killing of one civilian, let's say in Bucha or in Sanski Most. But if you want to charge the commander or even the political leadership, that's going to be much more difficult. So if you talk about the war crimes, we have 634 suspects. In Ukrainian legislation, mostly it's in absentia. We don't have in our hands at the moment. As to the war crimes, we have 17 who are physically here. And now coming back to in absentia itself, because it really has more negative features in perception than positive, because the person is not in the hand of the justice. In absentia procedure gives the right to the victim to make a statement in a court. You know, victims want to be heard. That's the issue. They want to know that the crime which was committed against them or their loved ones was not forgotten. We have more than 140,000 war crimes, and this can cause a fatigue. And I believe that trials in absentia, it's not the problem, despite of the fact that their expectations are really high. And the state costs actually these high expectations. The state communicates that every person will have their verdicts, but this is not true. And we need to change this communication with victims and survivors. We need to communicate that, yes, we will try, but we can't promise you that every and each of those will be under the court. Oni trenutno vode najveći broj suđenja u odsustvu i prema podacima koje ja imam da su sve takve presude bile osuđujuće. Objektivno se postavlja pitanje koliko je to moguće. Dakle, nije sporno da se može nekome suditi u odsustvu. Međutim, i takva suđenja imaju svoja pravila. Potrebno je takva pravila i prava poštovati, prava optuženih, da to u konačnici ne bi na kraju bilo ono što se desilo nekim predmetima u Bosni i Hercegovini, a to je da se tim svim ljudima sudilo zapravo ponovo. For some people, justice means to see their perpetrators behind the bars. For another people, justice means to get compensations. And without compensation, they will feel unsatisfied. For some people, justice means an opportunity to know truth, what happened with their beloved ones. And for me, justice means that we have to build a comprehensive justice strategy to reach all these needs, which means that we need different institutions
institutions of persecution, institution of memorialization, institution of providing to people an opportunity to collect and to share their stories. And for me, justice means that we return people their names, because the war turned people into the numbers. And only justice had this power to return people their names. My personal opinion is, for all of this, Russia must pay. All military commanders who gave orders to bomb, to shell, to fire missile, they have to be answerable to the criminal court. I think it could be like in Yugoslavia. The top military criminals, they were brought to Hague. Mi smo između ostalog u Ukrajini bili u posjeti Pravnom fakultetu. Prvo pitanje svih studenata je bilo kad će Putin biti iza rešetaka. Ne shvataju da postoji puno većih problema, puno većih predmeta koji su bitni u tom trenutku i koji su realniji za istražiti. We see different purposes of our work. And sure, prosecution is one of them. But the highest for myself is to preserve the memory, for the future, because it's like a big database of the memory of this period, what happened and what's been done against our people. The biggest issue for Ukraine would be sure when all territories would be deoccupied, because a lot of people for a long time who stayed on occupied territories and who were under the great pressure of Russian propaganda, that would be the issue, how to integrate them. Good about that Ukraine is already thinking about this. About Crimea, about Donbass, how these people would be integrated. A lot of questions arise, and we study other experience. We study experience of Balkan countries. We try to avoid maybe these mistakes which will happen. I'm not a specialist in Bosnia war, but what seems to me clear that partially the problem with justice is because of position of international community, which think that we need peace but not justice, which don't understand a very clear thing, that justice is precondition to peace. What I heard from colleagues in Balkans, that no one has a right to forgive on behalf of victims. Just victims could say that. I believe that Ukraine will not be in a situation where it will be forced to forgive the enemy on behalf of victims, because that would be the ticking bomb for many years. When we speak about transitional justice, it provides this feeling of justice, a feeling of a just peace, which make this peace sustainable. Have been working with the issue of Crimea and occupied territories. That's why we work with the transitional justice issues and reintegration issues. We have been working since 2017 probably. This is a process which has been started before, and right now we do not know if we are in the middle of the process, but we definitely in some process of establishing transitional justice framework for Ukraine. But of course we can do better, but I really think that it really depends on our successes on the front line. I was in Bosnia in 1994. I remember what was there. I remember how Sarajevo looked like. I remember what happened, and I thought I will never see it again. But I see it on my land now. Now this is the main thing in the parliament. They are concentrated on how to break Russian offense. And then, of course, the transitional period for liberation will be much more needed for such things like a very serious and deep reforms of the justice. And not only for this case. Ukraine needs a very deep reform of judicial system, because we have this part of our life too much corrupted. From the Ukrainian perspective, I know that there has been like a certain procedure in place to come up with a transitional justice strategy that was done before the full-scale invasion. And with the full-scale invasion, that process kind of stopped. I think there are a number of actors who are aware that
this has to be taken up and, expedited to have such a full, comprehensive strategy. I was a part of the process of elaboration of this document. This document is to-do list for Ukrainian government. So what the Ukrainian government need to do in order to be sure that they will have this, umbrellas document or vision document, which can be the ground for solution. The Office of the Prosecutor General is actively involved in all procedures related to reintegration, and that's which is important. We just don't focus on prosecution, we understand the wider picture. We do raise issues of transitional justice also with the prosecutors and the judges, generally to be aware of it, also to say the whole society has to think of other methods. Usual transitional justice, it is something about which we talk after the end of the war. So that's why we can discuss some decisions, some solutions for, illustration of vetting, for documentation. We can't see in the future, look at the future and say, okay, we understood how, Crimea or Donetsk and Lugansk region will look like after the end of the war. How many people will stay there? Who are they actually? Because Russia usually provides this demographic strategy and they, replace the population. The honest answer is that I don't know where Ukraine will be in 30 years. Because future is unclear. But future is also not pre-written, which means that now we are deciding where we will be in 30 years. I think it's not just a task for government to make democratic transition. If it will be just task for government, with this narrow approach we will never succeed. It's a task for people who live in the country. I think that our generation now fighting for our future children's. Якщо Сараєво якось можна було зрозуміти, там була зона бойових дій, то тут у нас зона бойових дій, найближче знаходиться це кілометрів 400 звідси. І навіщо тероризувати мирне цивільне населення, тут не зрозуміло. Це тільки акт терору, залякати нас, примусити до поступок. Але в них цього не вдасться. На жаль, війна – це жорстоко. Вона не вибирає серед своїх жертв ні військових, ні цивільних. Для неї однаково, що діти і тому подібне. Our exhibition now has a name Out of the Shadow because kids are in the shadow somehow. And our main idea was to explain somehow different stories of children who experienced the war in Ukraine. It's friendship, it's family. Mi smo počeli raditi u Ukrajini 2018. godine, kada je već stotine hiljada djece u toj zemlji bilo oštećeno na neki način ratom u Donbasu i okupacijom Krima, zato što u to vrijeme u Europi i u svijetu niko nije pričao o tom ratu, iako je on već bio relativno ozbiljan rat, na velikoj teritoriji, velikom prostoru i negativno utjecao na veliki broj ljudi i djece. Memorization process, what we are doing now, we are already starting it, and we believe that in the future it will play a big role, that we have these testimonies, that we remember the stories of those children or those already adults, and that their voices were heard. So I guess we have already a bit better position than Bosnia used to have in 90s. Svi znamo probleme edukativnog sistema u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju odnos prema prethodnom ratu, od učenja upitnih činjenica ili narativa ili nedostatka činjenica, pa do potpunog zaobilaženja te teme. Jedna od stvari koju mi vidimo kao doprinos jeste osnaživanje nastavnica i nastavnika da u svojim učionicama koriste kao jedan od alata i muzejske kolekcije. Naravno, to zahtijeva saradnju sa državom, tako da su to, nažalost, spori i mali koraci koji dolaze 30 godina nakon što je rat završio, a kao društvo mislim da smo ih trebali ranije i da su trebali biti puno brži i efikasniji i veći koraci, ali nažalost, zbog kompleksnosti našeg društva
Mislim da i ovo što sada radimo je važno. Especially regarding the experience of Bosnia. Except from the reintegration, we need a lot of work inside of the country, with our people, with society. Ukrajinsko društvo ima puno veći potencijal da ove stvari uradi brže i na vrijeme, između ostalog i zbog lekcija iz Bosne i drugih mjesta, ali također i zbog toga što živimo u vremenu kada postoji jedna sasvim drugačiji nivo svijesti, recimo o mentalnom zdravlju. Postoji drugačiji nivo svijesti o traumi i tako dalje. To su teme o kojima se 90-ih nije govorilo u vrijeme Bosanskog rata. Druga stvar, u Ukrajini i prije ove potpune invazije postojalo vrlo jako civilno društvo. Već na početku 2014. kad je Rusija anektirala Krim, Ukrajinci su vrlo dobro razumeli šta to znači. Nema šanse da ponovi iste greške kao što smo mi u Bosni i Hercegovini to uradili, da nakon rata jednostavno imamo zamrznuti rat. I ride here like I don't know, maybe more than 10 times already, because this is the Hall of Fame, so walls changing, names on the walls changing too. When I do graffiti, for me, I do like a lettering, you know, and my style is wild style. Sometimes I choose to write something like about the street. I'm writing the word that translates in English like truth. Slobodanka, odnosno Frida. Frida se zove. Sa mnom je 5 mjeseci, a sad će joj godina dana. Ona je borac za slobodu, umjetnica najveća. Nekako najpreće i najprvije sredstvo izražavanja su bili grafiti, koje sam počeo crtati profesionalno, oficijalno, s nekih 13 godina. Prvi put sam na Bob stazi crtao, čini mi se, nakon što su je deminirali, nakon što su mi roditelji, u stvari nismo mi dopustili, sam sam došao, bez njihovog znanja. I od tada je ona zapravo i postala East Side Gallery u Sarajevu, čak i bolji jer ovdje se i dalje crta, i dalje se stvara i stalno se nešto mijenja, nešto novo i dolaze ljudi širom svijeta ovdje baš da crtaju, da vide kroz kako smo to mi patnju prošli, a najbolje mogu vidjeti na ovim zidovima. Isprljala se. In February 22, when the first rockets shoot the city, my wife wake up and say to me like, is it is? And I say, yeah, this started, so we have the war. Ja sam rodio 1993. godine, znači kad je bio najgori. Bar svi tako kažu, jer ja se ne sjećam baš plaho. Sjećam se jedne scene, ali za tu scenu govori da nisam ni rođen bio kad se dešavala, a ja sjećam bukvalno ko da juče je bilo svega. Ova kuća jedna koja se vidjela s prozora našeg stana, pala granata na nju i ja se sjećam kako sam vidio te naše komšije što živjeli u toj kući, da pretrčavaju ulicu i nakon tog pretrčavanja ulice vrlo brzo ulaze u naš stan i mali njihov sin. Sjećam se kako sjedi kod nas u kući i udara glavom u zid. Zid je iza njega i ovako udara glavu. A toga se nešto sjećam, a kažu mi da se nisam rodio. To je onako neko čudno sjećanje, koje možda nije ni sjećanje, nego je nešto drugo. Right now I can imagine what the Bosnians feel in that time, because not they start this war. There are a lot of crazy things was going on this war, you know, but we know who started.
Kako? Ovaj početak rata Ukrajine je pravo zanimljiva stvar. Mene je to pogodilo zato što sam vidio zgradu koja liči na moju zgradu, koja je socijalistička zgrada, vrlo slično na neki način, to arhitektura, ako ništa drugo. Pogodite, pita se dokle, kako. Znaš, juče ovdje završeno, pa rekli smo neće više nikad. Kako? Neće kad evo hoće. Kako da imaš povjerenje u bilo kakav mir u svijetu. Kad mira u svijetu nema. A nema da plaha ni pravdi. I can't see how we can out of this war without help of the European Union, but they all now have courage to do some things that will end this war by the justice and the criminals go to jail. Mislim da je pravo zanimljivo značenje riječ pravda na ukrajinskom, istina, jel? I definitivno rekao da nema pravde bez istine. Zapravo, obzirom da nema baš puno pravde, ja sam odlučio da pokažem zapravo koliko je ta pravda zastupljena. Samo mi je trebala biti malo veća ova ploha, ali nisam imao dovoljno kreča. Da je pravda ovako lična i dalje je bilo previše u odnosu na to koliko ima u današnjem svijetu. Можна сказати, що воно для мене як друга батьківщина. Коли їхав звідти, ми на Принцевому мосту у Фердінанда, то монети кинули в річку, щоб ще раз повернутися. Якби не війна, то я планував уже з дружиною туди поїхати. Ну, війна, як кажуть, сплутала наші всі плани. Я дивлюсь для того, щоб не забути. Того, що такі звірства, бо мені на роботі кажуть, навіщо ви таке дивитесь? Я дивлюсь навмисно. Не часто, звісно, того, що це важко. Так само, як Міша, він постійно хоронить і розказує, скільки наших гине захисників. Це болить. Важко, що ж. Не знаю, з чим це закінчиться. Ця війна, я надію, що тільки нашою перемогою. Тут, я другої думки не допускаю, просто що як це буде довго длитися. На жаль, ця війна в кожну родину прийшла. Я думаю, що проблеми будуть, як і в Боснії. Я хочу, щоб через 30 років не тільки не залишились проблеми в Україні і Боснії. Матері завжди своїх дітей додому чекали, щоб батьки повернулись до дітей, а діти до батьків.